А тепер? Мався зачати. О, тепер ся зачав стрім. І ніхто не видів твій пароль? І ніхто не видів мій пароль. Ай, ну все, тепер ся зачав стрім. Я то маленько не порозумів, бо як ото функує. Діанозавр, добрий вечір. Перебачте, я той маленько ще то. Не всьому до кінця порозумів, як функує. Значить, ми низько бавимо Майнкрафт, і бавимо Майнкрафт не просто так. Низько у нас буде на серверові івент, який придумав один наш колега із цього сервера. Один серверянин. Так, видко, кілько нас тут? Значить, Артемій Старк, Бережник, Боржавський, Червеницька, Марсенаро і Петро ЛЛГДДД. Так, Артемій Старк придумав нам івент. І ми будемося івентувати. Хоба, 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 хоба. Кукнув їм на вас. Ну. Значить, я на кілько розумів у моїй команді, так, закривки треба буде відкласти туди, бо кажуть, по правилам не мож. Здоров, Кверті 2008, здоров, Діанозавр, як ви ся маєте? Так. Тоді ми відкладуємо наші закривки. До утулітання 3 та 1 сюди. Так. Що? Це мені все туди теж треба. Привет. А якась модна. Можемо взяти дискотечну цуря. Або, ні, ліпше видав піти в желізному, бо я не знав, що у нас там буде. Я не знав, які будуть задачі на цьому квестові. У нас низький квест. Я не знав, які будуть задачі, та ліпше ліпше піти в желізному. Кіт не в тому. Щось їм хотів ще відкласти. Ну все каміння можеш викласти. Доки це ще не зачала, хіба можна казати, офіційна частина, у мене відро з водою десь профітькало. То з собою треба носити. То видав туди, яким умирав. Я умирав. Будете і так у кожен входити? Значить Артем нас никат. Та туди беремо нася кожану. Колись на команди поділити. Та треба з собою цуря нести. Ну точно з собою треба видав якісь факлі взяти, істи, якісь блоки, ні? Щось таке. Лодьку, возик. Ти землю взяла? Я теж взяв. Дякуємо, мися файно маємо. Цуря у нього є, він роздасть. Добре, то туди лишаємо дома. Розбиратися. Ну. Чекай, бо він каже за цуря, а серсаму. І це дуже важно, бо я без свого мегальового чекана ніде не йду. Здоров'я всім у чатові такося прикапшав. Я вам видав, ви давно не були у мене на сервері. У мене тут вже є поличка з книжками, між іншим. Тут, наприклад, є Стих Петровція. Дуже мені любить цей віршик, я вам його зачитав. Кой я се пишу, з чим живий. Кой ти се читаш, я вже умелий. Сей шор стиха, ож бися той, тобі не явить лик мій стеллий. Я був і не думав, ож я є. Та й не гадав, ож я не буду, лице світилося моє, і дихали глибоко груди. Думки роїла голова, кров тілом серце розганяло, і раз лише душа жива, а тіло умерло і пропало. Все се повірувати трудно, нігде не видко вже й мій прах, та як би то не було чунно, я єм живий у сих словах. А сі слова мої русинські, сяти безсмертні наяву, ти видиш, читаш їх і низько, і я і низько в них живу. Боже, такий файний вірш. Олька каже, що треба і її вірш зачитати. Добре, що в нас тут? Вірш заосінює сонце. Тягне сонце на гурбі, осени студений вечір,
нарве у корчох по траві, повний жеби гече-пече. Запалить на небі край, тако й збоку там присяде, з гече-пече зварить чай, червеніє і небо всяде. Тамся світить золотит, пак до землися притисне, та й на сині хмари десь ще раз проміньом ще свисне. Промінь блисне майгурі, щеся звезе долу й хмару, і разом з сонцем на землі за край неба впаде в ярок. І сонечко там таке намальоване. Ну. Ні, перший віршик то був Івана Петровця, а другий віршик той авторка перед вами підскакує. А поклонися то позирачам. Так, а там щось писали в чату. Треба з собою нести цуря в мене є, роздам. Інструменти не мусай, бо ламати там ніч там, де треба будуть. А буде там лада зметатися своя цуря? Ні, ліпше цуря видав так і нараз і зметати гет. Інструменти не мусай, бо ламати ніч там, де треба будуть загадки. Ось ламати ніч не треба буде. На всякий можеш лишити, видав туди дома, все. А топанки можна собі лишити? Бо як падаю. Це можеш лишити Чи можеш прийти у своїх топанках? Я видав туди. Можеш прийти в своїх топанках, каже. Я теж в своїх топанках туди прийду. Так, то серсаму я викладу собі туди в ендерладу. Ось треба лишати дома серсаму? Каже, ось там ніч не треба буде, та я на всякий пожарний лишу вдома. Бом пак не вмер. Я візьму лопату. Я в інтернеті лише один віршик виділа, може не там гляну. Ні, віршів Івана Петровця на інтернетові достав. У нього був свій сайт, він був умер ще в 2016 році, але його сайт ще жиє. Онлайн можеш читати вірші Петровця без проблем. Так, я видав туди і щит лишу. А в мене не є щит, а де є щит? Я щит лишу. Нащо нам щит? Там кажуть, то ж не буде небезпека. Закітня никав люди на стрімові. Хоч дако. Та пойте я вам укажу, учинив він був автоматичну ферму глини. Тут видите стікат, а тут і то-то. То-то все. А ця глина, а тут кіть землю напаковувати, то воно так автоматично мочить, та й сунеся, а там все суне годали. І зараз тяжка, сложна ферма, яку я колись чинив. Так, на станцію долушні квадрати треба йти. Добре, бо йдемо раз спати. Олько, пусть спати. Іду. Чуй. Юй, там вже сплять. Біжу. Я сплю. Все. То треба постілі з собою видав взяти. Так, не є в нього тут постели на году. Не є. Я се вчиню туди паранну чорну постіль. Я люблю з чорної вовни. Не є чорної вовни. Та є чорної фарбиво. Візьми з дому свою постіль. Ні. Все, в мене є постіль. Так, ідемо, туди веземося. Нам на спаун треба вести. Є в тебе возики з собою? Один. Та одного видав доста. Ну, кіт, що в мене є з собою ще желізо? Пчола на плоті. Пчола на плоті? На сьому? Айно. В мене є пчола, пробує від мене втікнути. Пробує від мене втікнути в далекі моря, а йому не може. У неї то лапки. У неї лапки. Не може весляти.
Єдина ферма, яка ще робила в Майнкрафтові, була ферма цукрової тростини. У мене така теж є, я тут поклав. Олько нам видав того боку ліпше ся вести. Котрий? А вать тойно. Котрий? Веземеся через Загрунь. Котрий бок кажеш, що це Ну, та веземеся через Загрунь. Ну. Айно, а Петровці я раджу тобі почитати більше, кіть тобі таке інтересно, лиш мушу тя нараз варувати, ож айно, ож цей віршик був ще такий, ож можу дітям читати. А там суд і така категорія в нього є, ож не дуже би ся дало дітям читати насправді. Ти ся везеш, Олько? Я не нажимала. Ти не нажимала на та ставилась просто? Ну, послухай, автоматична ферма цукрової тої тростини, вона теж доста непроста. Кіть ти робила таку з обзерверами, та тобі на то треба кварц, а кварц є лише у недерові. Так. Той наш колос. Наш колос це бережнику построїв. Куди пересідати? Ні, прямо, на загру. Тобі 15 років. Та може не піду читати все, Петровці, а то я тобі пак зверджу, що можеш. Так, дораз довезлися почти на штацію. Добрий день. Добрий день. Я в заході. Ти в Загроні. Ну, так взися далі. Дораз чекаємо ще Ольку. Вона ся зараз привезе, вона вже в Загроні. Йо. А тот Мартінаро Ларо Йо, як Ото Саша Маркович у телеграмові. Бо він не знав, він не писав ніч, ож за яку команду він хоче, vagy щось таке. Я му лиш низько звербав, ож буде низький івент, бо я не знав, де є. Ти він іде. Ну він ся підключив. На розвилки куди? На розвилці йди туди, де Інтересно, розвилка де є Мішо, де є Крістіан. Теж гибося голосили, ні? Без поняття. А чого з нами NPC бавить? Котрий? А він перший тут бігав. Підписаний Не, гідеричник. не є ніякого NPC. Ото аудіовізуальні галюцинації. А си, типа Добрий вечір, бережника вечір. скинь за то. Що за то? Йо, лиш туй не роздам, бо туй класти шалки не можеш. Ну, одежду. Ай, то треба нам буде водойти десь. Туй не можеш, туй не поволено. А той за штацію Насилю гиба. штацію. Але той. Що? А мене Той чути? вроді можеш класти десь Що той. було? А в мене і не теряються не містити. Ні, тут ще не можеш. Раз десь поділити, розказати всім правильно. Ну. І тут ще не можеш. І тут не можеш. Десь спаун кінчат. По станціям. Та на станції, де за спауном, там можеш вже буде то пороздавати. Ай, ну то треба. Вже всі Коротше, поділити. ідім туди, пойте за мною. Так, а Вовкуне, здоров. Слухай, а ти чого не бавиш? Чого не йдеш на івент? Я себе йому спрятав. Добрий день. Кук. Погано все там лежить. Сиди.
А, ти там Здорово. сидиш на. Йой. Добрий день. Я цю хишку тобі поклав. Так. Іване, пой до розвилки. Глибока і колосове. Так, Вовкуне. Сам не знав, що треба буде чинити. Так, ну айбо інтересно кампець. Точно. Було, що там. Іване, а ти чого в костюму NPC? Що кажеш, Артемію? А кот чинив тут ті всі статуетки. Ото Реблай 007. Ага. Мене забили туди добавити. У вас у калинах всі такі. Так видиш, тебе забили, а мене нароком учинив з цим малим манекеном та й написав там з авто. Ож малося мерігував, аж я йому не дався матюкати на серверові. Там статуетки якісь начинені, кажуть. Кампець ти модно обрати. Ага. Де би ще штреку покласти, ясно. Це піп, добре. Тарковичі, це фангеймер, ясно, всі роботяги. Закарпатський рок то тема. Ясно. Тут весело. Там, ото видавницьке не дуже будемо мати час розниковувати. Так, перебачте, я маленько видонадівся. Господи, помилуй. Десь справа. О, господи, що? А це як це чинить? Йо. Серус. А, Мерсенару без того, без звука. Ти си. Ну, везуся. Так, там дорос ще вовкуни нам прийде. А я писав телеграму, що починаємо. Я видавно написав. Йой. Я й не написав, що стріміс ми запустили. Ну, то формально мусай просто, щоб ви не знали. а ото у всіх також дуже тихо чути, якоїсь розвертаєте спинов. Ай-яй-яй, мені сяде що прикол модуля самого, бо він має реалістично фунгував. Ай, ну штуку Ну, та- відходиш у бока, та й звук гиби так само йде. Айно, просто у ньому вижу, я се виключив з Directional Sounds, або се не докус його виключать, видав. Хто виключати? Де чо? Де ото виключати, на V нажимаш латиничну, та й там можеш виключити Directional Sounds і це все. А в кейті HRTF, кони годин спати. Е, Хоч що. Noise Cancellation. Та спиметься, не спиметься, що? Спати, спати, спати і... Ну. Та Вовкун уже писав, що... То, Вовкун казав, що йде, що везеся. Йо, десь. Ой, Тако мій постіль забрав. вона мені впала. Дай. Краді постем. А ти це що? Це маленько не файно, як чинити. Ай.
А? Що? Я не розумію, чого це. Пак Передача. б'єся, б'єся. Не файно. Ну, пак. Передачте. Воно само. Воно само. Мишка назва, знаєш, так чинила. Тако так чинив? Мишка. А, мишка ти клинснула? Може без, що без. Ні, то коврик видав там не при чому. Матю, серус. Маємося файно, чогось ми на Ютубі, бо на Ютубі ліпше. На Ютубі можеш си міняти кваліту стріма нараз. На Твічові було лише 720, і я так тямлю, що якраз у тебе була Стрім уже проблема. пішов? Що? Стрім уже пішов? Я вже стрімлю давно, вже десь Ага. 20 минут. Ну, Матю, ти мені сам казав, що у тебе з телефона тяжко дуже йшло, бо ти на мобільному був, а не можеш було там включити меншу кваліту. А на Ютубові можеш. На Ютубові можеш і меншу, і більшу. Ти можеш, господи, можеш Full HD стрімити. То Ну. ти був ендермен? Ото був не ендермен, ото бережник і з'їв дурну ягоду та вело ним. Є в тебе ще дурна ягода? Ко що хотів? Дай. Юху! А ну з'їж. Нормально так, ні? Добрий вечір, пані Кобосорканьо. У нас низько нечеканий івент на серверові. Ми ще самі не знаємо, що ми будемо чинити, які чесно. Бо організатор івента тут є, Артемій, він це придумав. І у нас, я так розумію, буде якийсь квест, але я не знав, що конкретно. Що будемо чинити, не знав, але це буде якийсь квест. Ми ся поділимо по командам так, якось ся поділимо, коротше. Ну. Та... Я так розумію, ми ще чекаємо лише вовкуна та й все, ні? Та видавай, ну. Бо ж це нікого вроді не оголосив, що прийде. А, і ще Крістіан це оголосив, або не знав, це прийде. Вроді ніч не писав. Ну, я йду карту поникати. Ось де є вовкун. А, все, тут є вже. Він вже дораз прийшов. Я люблю квести. Я давно казав, що нам треба якийсь такий івент. Ей, вовкун туй. На, з'їсть дурну ягоду. Ні. У челядника того. Туди. Так, а що писав Мерсенару, ніч не писав? Класна ягода, мені це так полюбила. І це добре. Та, а чий? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Йо, всі ся забрали. Бізуном буш нікого не буде. То получається по двоє чоловік на кожну команду. Із трьох. Будемо тягнути дай якийсь жребій, ведь що? Не знав? Я думав, що я з Олькою буду, бо мені так буде найлегко. Бо вона тут так ось сидить біля мене фізично, та... Ну. Понятно. Йо. Йой.
У Мішкася Получається. Вайнрауха показив ноутбук та не може з нами забавити. Міх. Може комусь як котрий колір має любить. Червоний, білий або жовтий. Мачей будемо жовта команда. У нас буде жовта команда. Так, ту одежду. Убирайтесь. Я у білу то вдойду. А ну, якщо всі вберете, ставайте на командну фотку. Олько, пусть фоткаємося на фоні колоса. Слухайте, може почекаємо, або Вовкун поклав си в плазмовойс, ну. Та й Саша, Кідюн хоче із нами. Олько, стань біля мене, найс фоткав. Можеш почекати. Так, добрі. Так. Не поклав піло, ага, щось. Пробую плазмовойс начинити. З тим плазмовойсом дуже удобно насправді, бо може ця кубавці так і говорити. Чекаємо вас, ви сте поклали плазмовойс. Так. Скріштон. Добре. Команда жовтих. Ото наша команда жовтих. Є. Мене плазмовість лише наполовину робить, я вас чую, ви мене ні. Ага, ясно. Ось просто всі ігнорять. Ні, Іване, не ігноримо, ми тя не чуємо. Та я тямлю, ти перший раз, коли пробував наладити, то в тебе з тим дуже тяжко було. Іване, слухай, а може у тебе просто стоїть тот режим, ож треба гомбичку деяку зажимати, аби тебе було чути. А ну ж поникай. Альт обично. Ні, та він із мака бавить, із яблука, з тим часто біда. Айно? Може Так, ай, бо і Політ казав, що все добре у нього із плазмовойсом. кнопка, що тут там стоїть. Так, Мікрофон виключений. Іван теж був наладив минулий раз, бо каже, що дуже ся з тим бабрав. У мене теж було, що я говорив. Показувало в ігрі, що я говорю, а в мене просто мікрофон виключений через кнопку. А що ти ся стало з ноутбуком, Мішку? Що ся стало? Ой, розтворився десь то. Ага, ту є. Перебрався. Що таке? І це знаєте, та фігляку і два гноми на ножах се мали бити. Єднакі. Ну, коротше, такий мем не дуже популярний. То, чуєш, як тебе звати, я вже забув. Чоловіче, білу команду. Ну, Може будеш збережником, може чуєте друг друга хоча б. йоу, Ти себе будеш ідеме. переписувати. А вони, туди я міняв на білий, це бережник на най. червоний. А, йоу. Ну, класно. Коротше, без войспіка буду за вами никати. Ага. А, так і він не буде бавити, то що буде нас лише двоє тоді? Ось дві команди.
Ну я вже хочу знати, що за квест. Я ся встиг похвалити автоматичну ферму Галина, та й раз усьо. І це якось то затрубів. Що вчинив? Ну пак, тут є кюзячий рюх, у який можеш задути. Де? Штурба. Ну, у бавці взагалі. Де? Ну пак у когось є, у когось є. Ото, коротше, у горному біомові суд тут і цапи, що підскакують. Ту-ту-ту. Ай-ай. Там... О, чуєш? Суд тут і цапи, що підскакують, і, коротше, ото можеш якось так учинити, Не дуже тя сильно тими рогами пугай. Ні, файно, я якраз розказував, що то, коротше, треба горного цапа, бо він у щось вдарив, то бо у нього оріх відпав, та може у нього дути. А ще кіть добре тямлю, та кіть бити рабловох, та у раблові годин бити такий оріх, та годин випасти, айно? Кому? Кому, блядь? Раблове, тут ті, що нападають на села. Хактуші. Тут ті, що кажуть ха-ха-ха. Ну, в них є там звук один. Но з них не впадає. А, добре. Та лише з цапів, ні? У них то. Зараз. Такий у них. Ай-яй-яй-яй-яй. Сись. Рейдовий. Я вмерти хотіла, коли розбирати Та що, нікого в білій команді не буде? самобавці. Та видав, получаться уж лиш двоє на двоє, бо Марсенаро каже, що він не бавить. А, вовк. А, тут що є? Вовкун теж А, каже. туди... Туди то. Туди... Будете раз робити свої команди квести. І пойдете в місті робити біле. Ага. Та видав добре. Ну, а не Значить, йде. на третій раунд будемо скапчені уєнно, получиться. Йо. І на четвертий теж. Та треба нам буде всім убрати однаково цю. Олько, що чиниш? Перебачте. П'ять Перебачте. собі. Поліся не полюбила ідея. У мене виключений звук, як у Каже, уж суддю намило. Тут і таблички, то на вас це... Ні. на котрий нажимати Alt. Всі таблички це новий предмет. І це така табличка у 1.20 Майнкрафту іншика оцікої. Чого ти ся не включив? Та бо нажалась туй, та виключив найбув мікрофон. Тепер нажми. А? Перебачте, я не пользувалася бити. Май акуратно в следующий раз. Я себе Кулаками. не контролюю. Ужас. Що воно? Чого Неконтрольована воно? агресія. Треба. Я не знаю, Олько, може Тут ти якось спеціаліст так все клинцеш, обращає. бо це нова мишка такої. Ну, у мене так було і старою мишкою, і знову так же. Воно мені блоки хотів розбивати. Я вже так мені надоїло дати подром строю, а все щось розробив. Ужас. Може ти якось, ну, недобрі клинцеш та вже сі уломила, то я не знав. А, Бережний каже, що в нього теж таке. Ну то хіба мишки мусить бити. І старої, і нової. Ну добрі, та що чинимо? Динозавр. І це я не знав, там много є рогів всяких із звуками. Тот один конкретний якийсь чула послідній, то із тих. То тільки рейдери приходять, раблови, то у них. Ага. Та можемо віддав починати. Де би стати? Або говорити йой. Пут смереков. Йой, смереко. Так, далеко. Коротше, суть івента заключається в тому, що за допомогою підказок, котрі будуть в книзі,
котру ми знайдемо в першій, скажімо так, вусаті лиця будуть на стінах, і їх треба буде знайти. Ми до перший раз підемо всі в місті, там покажу, що як вона хоча б виглядає, бо ми бачили, знали, ми до неї поїдемо на штреці. А на ній будуть всякі приколи, там, не знаю, кнопку нажати, предмет виречі, відкрити доступ до приза. То буде означати, що ви вирішили загадку на тому лицьові. Ну, елітри ми не пользуємося, всі поділитися на команди. А книжку з правилами і підказками, як знайти ті усаті лиця, ми зараз туди підемо. Та напомни, будь добрий, ти май знаєшся по штрекам, як дійти до тої білої станції, що коло клуба. По другу сторону йти. Ото треба йти того бока, через спаун того бока, і там буде розвилка, і на тій розвилці треба буде наліво. Всі знають, як іти на штацію до клуба? Проведи нас. Олько, йди за мною. Ну, тоді усі за мною, ідемо до клуба. Фух, зачався квест, можна казати. Ми йдемо на штацію до клуба. Там щось буде. Мені щось тяжко. Ай-ай-ай. Все, добрі. Пішли сме. Так. Що сьогодні таке було на старій мишці, притискав праву клавішу мишу, аби прицілити, а бавці перст стрілять у дріб. Ага, ну, ясно. То є конкретна така хиба, ось клинцання фунгує самою від себе. Щось тут такого чинить, буде у нас тут квест. Не, якось тяжко мені йде. Хочеш і ти собі такий рюх? Я не знав, як його добити. Мені се видить, тож я десь видів на ютубові розказували, що треба, коротше, знайти тот біом, де тут і цапи живуть, та якось заставити цапа, бо він гепнувся головою у стіну, та годин з нього випасти ріг. І там буде рандом, ось який звук буде у того рога. Що не можеш знати, якою буде. Ну, будемо проходити біля твої лисички. Там Олька лисичку построїла, та будете йти під на стрімові відео. Нас десь та досить слабо, лиш 5. Двоє ще були, котрі дорадилися, що вони не будуть івентові бавити, аж будуть лиш никати. Там треба класти плазму Voice. Ото направду дуже крутий модуль. Легко ся приказує в бавці з людьми. Везуться, добре. Так, а ну куди то належено добрі, добре. Тут є лисичка Ольчина, така паранна. І з космоса ліпше видко, правда. Я чекав усіх. Привики можли мегаль ти один на стрімові. Ага. Ні, у нас були якісь стріми командні на серверові, ось ми щось чинили. А де якраз, що май велике сято було, ж Пасху ми сятили, та було нас 60 на сервері, кіт не більше.
Там то весело було насправді. Ой, ні. Пусту руку. Пусту руку. Пусту руку. Праву кнопку. У тебе возик у руці. Коротше, треба йти. Ой, там щось Треба розказує. пойти по мою нову построєну штреці. Ага, треба буде йти нову штреку, ясно. Йо. А може раз переспимо, бо там уже вечоріє. Ну. Я. Йой. Маленьком не трафив. Збор на трумбету. Ай-яй-яй, ож я збирав не на щось конкретне, я розбирав апак. Що там зомбак умер? Ну, коротше, то щось ми збирали минулий раз, то вже ми гриби назбирали. Купили ми були нашому цімборові планшет на управління дроном. Він там пак знімав відео подяку за то. А тепер не збираємо ні на що конкретне, бо я не знав, кому що треба. Роблю так і робив минулі рази, ось просто збирав, а далеко якусь суму вже наберемо, та ми тим грошем знайдемо усе. Якраз перед тим донатили ми руно у фонд цього цімбора мого, котрий пак пішов на фронт і сам. Так. Лисичку, я не знаю, довго ми строїли лисичку? Недовго. По фотькам із Лего, айно. Є така фігурка у Лего, лисичка такої. Только потім учинила. Так. Тут десь Северний полюс є, між іншим. Хто не знав. Так, там, видав, уже усіння обігнали, ні? Ти зараз когось побила? Ні, то мене. Звичайно вас побив. Дякую. То не я, то. Звичайно, Ну, хоч раз не я, а мене побив. Мало при чому то другое. То май больно. Той, чекай, не туди. Не пилуй. Щось. Його слишні предмет. Кидати, чи вам дати? Жаба. Аба, книжка. Видите? Щось У нього стало? очі. Видки книжка Вони- випала. Вони вам очі Туди завер блок землі. Там і Це упала на вас никать. Сати. книжка. Може, заверимось му у рот? Йо. Ні, туди, по вниз. Але туди. Ага, вижу. Та що в книжці пише? Правила? Та й куди треба йти, та й котру команді що вчинити. Там книжка є на всіх, 16 штук їх є. А, значить нам теж треба свого взяти, айно? Йо, на кожного чулі. Ого, віжу, цвіти понаписував у книжці. Йо. О, у мене є баюсата книга, ура! Олько, ні, Олько, розбий. Тут треба веречі землю не покласти. Ні, так веречів був на туди впало. Малось не попала. О, вискочило. Вискочило було. Якось ми удав. А, Ні, ото вижу. то на тебе Все, скочило. то моя. Олько, бери книжку, Давай. зліва. Там. Ну, читайте. Там ваші тут є. Для команд.
у кінці. Ціль івента. За допомогою підказок знайти усі 5 усатих лиць. Кожне з лиць має свій унікальний спрятаний приз, кроме того лиця, що дало вам цю книгу, який треба знайти, розгадавши простий механізм. Та тут треба буде угадувати, як із нього то дістати. Завдання таке: розділитися на 3 групи, ясно, котра буде глядати окреме лице. Кожній групі буде видана своя уніформа, покращена кожна броня. Це у нас вже є. Знайшовши приз, поділіть його поміж собою, не посважайтеся, будьте добрі. Сеся не получить. Знайшовши всі перші 3 лиця, усі групи разом йдуть глядати посліднє лице. А далі йдуть підказки, добре. Олько, нам підказка для жовтої групи. Де природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла оп'ять були убиті і стали стінами для когось. Де літає щось придумане давно. У воді там і знайдете лице. І це єдна підказка, це много. Та й це вже гиби готово. Можемося розбігати, глядаючи по своїм підказкам, ні? О, йо-йо. Олько, за мною. Пішли сме. Ви знаєте де? Йо. Ні. Слухайте, а я предлагав, чуєте? Такої, ож можемо, це то так задумано, ож посліднє лице має бути фінальним по-любому. Посліднім йо. Я просто хотів повісти, ож може найдім раз посліднє усі в рокаші. Якщо хочете, раз білої знайти. Біла команда. Раз білоє? Йо. Ага. Коротше, нам треба жовте лице знайти. Олько, пойме. Така же білий разом глядати. Чи білої Чи ні? після своїх? Ні, біле після свого. Раз пойме своє найдім. Найдіть своє гляньте. Йоу. Туди бережнику ми з тобою. Олько. Будемо радити совість. Ні, не знав, чекай, я ще раз загадку. Нам підказка, коротше, де природа знищена людськими руками. Де восставші з мертвих тіла опять були убиті і стали стінами для когось. Привілей. Мені ся видить це колос. Мені теж се видить. Авать ферма големох. А ось ферма големох. Де не є голодних, де на обід їли яйце, де ніндзі живуть не в То не каналізації, нам підказка, погет. де криша торкається небес. Так, місяць. Та що туди? Та де? Чекай, ще раз. Та справді може коло колоса. Пойме раз поникаємо коло Я колоса. теж подумала, що коло колоса. Біжім, де колос. Єдно усатою лицем знайшов тую кутикові з лівого боку доли. Господичку. Боже, тривало файних 10 секунд, наче доки все давно. А Томаш пишеш, єдно усатою лице вже знайшов тую кутику зліва доли аж на екрану, розумієш? А мене це стопорило, я думав, де, наче їм все ввертати в бавці. Ну, не чекаємо. Повеселивісня, Томаше, дякую. О, медведик. Петька. Петь. Лауле. Значить, треба раз виглядати біля колоса. Нашої має бути жовтою. Де стіни стали... Де мертві стали стінами. Де літає щось придумане давно, то не там, Де літає щось- повітряна куля. Де літає щось придумане давно. У воді там і знайдете лице. Де восставші з мертвих тіла оп'ять були убиті і стали стінами для когось. То мусить бути желізо, мусить бути колос. Мені ся так видить. Це треба знати лор цього сервера в то. Ой. Ой. Що? Де літає щось придумане давно. У воді. Ну там є близько вода.
Чекай. Є ще одна думка. Яка? Пусть сюди раз. Я коло лисички. Ну, ви здесь дали ту на штацію. Яка думка? Де восставші з мертвих тіла. Тут є Тиметів біля церкви. Може купити раз у Тиметів? Стали стінами для когось? Не знав. Ти де? А, то ще не прийшла. Куди? То тут, пой. Пой натягнемося раз біля церкви, там, де Тиметів, на всякий. Або тіла восставші якісь. Ну, айно, Готові не восстав нико. воно звучить геть от колос, а те ту і води сильно не є близько Де якоїсь. колос? Колос там Ну, майдали. спати треба. Ну, пой спати раз. Свічка ся обстала, тут ще з Паски, лиш торту вже забрали. Спіме. Загадка у Джака Фреско. Загадка, на яку не є розлущення. О, там очей біла команда ся появила. Підключилися ще люди. Айно? Тунароса та Іксасев. Не знав. А, я знав кого-то. Десь. Айно, везімся від Колосови. Пойме на штацію та везімся через Загрунь. Від Колосови там поникаємо. То всяк не буде, Олько. Ой. Що не йде? О, пішло. Коротше, дуже чудно. Знищена людськими руками. А, ну йдім раз поникаємо його яму, його ферму з големами, ні? Чи? Та ті Бережникову. А нашу Брижникову? Бо там умирав від голема. Біжи, ника, я читати буду. Добре. Ну що можу пустити? Насправді інтересна загадка. Де восставши із мертвих тіла? Де восставші з мертвих тіла стали стінами. Читаш загадку? Читай. Де природа знищена людськими руками, де восставши з мертвих тіла, оп'ять були убиті і стали стінами для когось. Майже то статуя голема, у нього аж зайти в дну. Я не знав, я ніде не пробував. Я днів близько не підходив, Ну, бо чесно. вона геть до стіни із самого себе. Тільки Десь тут є вода, або... де літає щось придумане давно. Де літат щось придумано давно. Без поняття. Ну тут де ферма желіза, не вижу нічого такого. Везімося до голема. Ну то везімося до голема. То там, де були ми? Ну, знаєш, де голем. Айно, везися до Загруні і від Загруні дали. Там. Айно, то там десь ми були. Руно там десь ми були. Чат, підказуйте, може у вас є думки, що того воно бути. Де то знайти? Найти баюсатое лице. Перший раз іду по штреці, каже Тунарос. Кого то Тунарос? А, я знав, то Кот Д'Івуар. То, ну, з чата. Кот Д'Івуар і Тунарос, африканські варуші. Ай, ну, видав так. Шифрується. Ну, я люблю майнкрафтовську музику, правда. Ну, тут є колос. Де меню. Паспорту кілька у нас ключів. Не одного. А не одного раз.
Олько, ти се везеш? Ти се вже привезла. А ти вже тут? Ні, я ся в штреку повіз до колоса. А я чим? Я не знав. Просто я там іще був. Так, тут є якраз вода. Ай. Все тут всяке було. У воді знайдете лице. Так, ти де, Олько? Я коло колоса. Може, О, я коли теж. його у воді? Привет. Нічого я не вижу раз. Чекай, йду передихнути. Раз ніч не вижу. У воді коло колоса. Це що тут? Тут драпне дерека. Може, то ще коли тот строїв. Так. Де природа знищена людськими руками, де восставши з мертвих тіла опять були вбиті і стали стінами для когось, де літає щось придумане давно, у воді там і знайдете лице. Угу. Літає щось. Що літає тут? Тут літають потята. Ну добре, може наша гіпотеза з колосом була дуже оптимістична, або що? Никого ще по карті уж не піло було бо її закольцювати, бо такому треба буде в крівку, бо добратися так. Не знав, де ти хочеш конкретно. Напиши мені маленько май конкретно. Всяде закольцювати. Садик закольцювати? Всяде закольцювати. Всяде закольцювати. Конкретизуй маленько, бо не дуже понятно. Так, тут не видко. Угу. І там не є, ні? Ну, можеш хоч статую мою увидіти туйка. Як вони чинили ці статуї? Я не знаю, як це чинить, чесно. Літає щось придумане. А ну тут не я де в неї стою. Стасій! То я Стасій! Стасі? Айно! Що там написано? Ой сюди. Де? Ой, той ззаду. Яке на. Ні. То, у тюрмі. Я тя спасу. А, у тюрмі? Хлопці, так переважте, ну. Добре. То ти видиш, я вже швидко закольцував. Таку каріку поклав що. Добре. Це ти кольцвач стації? Айно. Ну йо, айбо кіт серйозно, треба подумати. А це що тут? Що там? Тут не є ніч такого. А... Так. Де природа знищена людськими руками? У бережника в дворі? У бережника в дворі? Або, ні, мені ся видає, що би було не на чужому газдівстві. Ні? А чий? Де У нас літає так. щось придумане давно. У нас на сервері був у когось повітряна куля, чи мені все так видить? Ні, не було. Що є в воздуху у нас? Знаєш що? Біля моєї другої обсерваторії Єден кубик земли. один кубик земли у воздусі літати. Ідім туди. Ідім туди.
Акіть, А то куди акіть. це треба вести? Е, Не треба се вести? треба буде лодьку плисти. Туди. Олько, туди. Що за того? Треба лодьку плисти. Ну, і це гіпотеза. Просто лодьку туди видав, де май скоро гінаштриці. Де літає щось придумане давно? Або земля не придумана, гиби. Або варіантів у нас раз немного. Інтересно, то ті вже там щось знайшли? Веди. Всюди так от дули водою, то там, де наша друга обсерваторія. У нас має бути такою жовтою, але це вчинено. Жовтої лице. Айно. Такое гість перше відділи зеленою, то такое має бути жовтою. Це дуже інтересно. Це інтересно, слухай, тяжко. Наше... Все. Все, не йдемо. Ще один день пройшов. Будемо стати на дачі. Не мусимо. Он туди. Ну, моя автоматична ферма всього. Так, ну Никай, ти Никай, там щось у воздусі. І Де? реально, так апак у бережника одвоїться. Спати на дачу? А фоки вставай. А пусти? А, ні. Угу. Куди плести? Ще маленько май дули. Тут члений міст Зліва буде. чи справа злізати? Зліва треба буде злізати. Коло моста? Ну ця ся купла коби є на, від мене всі віці повтікали летить. Коло моста? Коло нього? Коло того другого, айно. Там Агацового. злізти. Угу, коло Агацового моста. Тут і парковка так видиш. Лиш треба з собою забрати то. Так, а ну Ники, де тот блок горі? У воді знайдете, там може тільки ріка він близько із води. Або тайний домик. Лисичка спить у ямці. Угу. Ти видів там лисичка в ямці? Вижу. А де тот блок літаючий? Він десь тут був. Він був далі десь у лісі. Він був так і дуже Так, недалеко де від цього. природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла опять були убиті і стали стінами для когось. Може там Восставши, може то хаща. грибик. Якийсь грибик, ферма зомбі, восставші, де Ники, мертві. це гонна бути метафора за дерева, Ники. Ні, бо Ну, ай, ну, восставші можна з мертвих тіла опять були вбиті і стали стінами. Це таке ге дерево. Я не пам'ятаю, де то була та барбулька, але десь тут у лісі, айно, я тут була сестра. О, я її вижу. Я вижу тут літавчу барбульку. Вона там. Ага, я вижу. А це... Є там вода? Чекай. А що це тут за... Що там? Я не знав. Там таке гібо щось є, видиш? Горі? Айно. Хочу поникати, що то. Ні, тут нічого інтересного. Тут Кубик щось... над нами ще все. Айно, Воду кубик. нам треба. У воді знайдете, а ну там перед нами вода. Тут є вилята вода, або мені сюди, що все тут так і було. Все тут видав, так і було. Капець тяжко, ні в року ся розбудував сервер, нігдеся не лишила сама природа. Ні, насправді, Ники, кіть поникати.
Природа, в принципі. Природа дикої ще много. Даже у нас на острові, видиш, ще много дикої природи. Там спереду десь переходить у недер синій темний. Може бути коло портала? Коло портала? Не знав. Бо й сам портал той гиби не при чому. Це дикий портал. Або вже вичищений. Якось ти вже Я тут газдувала. була. Ти той газдувала? Ай, це тут було загубили. А, пак це той такою людка твоя жиє. Да, А ти де? за до тебе біжу. Фух, як їм тя обійшов? Добре, Ники. Це кваліфікується то. Стіни? Чиїсь тіла стали стінами. Це метафора на дерева підходить. Ну, воді там і надо, то це... Уже їде. Ото там нова команда ся сформувала. Біла, закид нас не було. Я ж не вижу плоску серйозно. Так, тут ще я ударюся. Ага, це тут яма Фрасов. Гора Фрасов. Пещера Фрасов. Бо на природу піти треба, ось далеко йти. Ні, у нас насправді ще много слобідного міста на серверові з природу. Фактично безконечно. Просто центр кругом спавна доста застроївся. Де природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла, де літає щось придумане давно. У воді, там і найдете лице. Кампець. Тяжкое. Ну то не могло бути десь дуже далеко. Слухай, Що? а може бути направду біля грибика десь недалеко? Ти де? Я облітаю, обпливаю. Айно, от... Ну, айно. Пойме до грибика. Я хотіла... Літа щось придумано давно. У нас там горі... У нас там горі... Краник літаючий. Ош. Як варіант. Пак він у нас є. Тут літаючий краник. В смислі краник. Ну, побзерай дгорі, воно похоже на краник. А. Ставимо ускорення від дельфіна. Круто. Ускорення у дельфіна. Ну виписали ми уж. Дельфін дає ускорення. Айно. Ні. А там, де матьова дача, наша рибна Там, де точка. матьова дача? А що там такого Яма на Фрасов і там скала із водопадом. Може за водопадом. Йой. За дуже мало конкретики у тій загадки. Ну, так ясно, що він нам не дасть. Воно завто і інтересно. Пока ні. Де літає щось придумано давно. Місія, де ж мися дуже імели до того літаючого. Де природа знищена людськими руками. Ану. Дивишся карти? Ну тут природа гиби вся знищена. Або місія, де тут треба щось конкретне. Немає. А може Челений острів? Літає там щось? Ні. Ану ще раз розкажи. Що нам сказали? Не знав, слухай. Ще раз. Читай. Де природа знищена людськими руками. Де восставші з мертвих тіла опять були вбиті і стали стінами для когось.
У селі може. Може у селі, де є ферма големов. У селі, де є ферма големох? У нас такое є? Де літає щось придумано давно. Ти ще там у Людки? Ні, я біля Грибіка. А то де? Я поплила на рибну ту рибарську хижу. Пливу до тебе. До Матя? Да. Так там що, там дораз спати треба буде? Чи що це? Ай. Мало ми зараз треба буде спати, чи. Ой. Угу. Усата книга. Я в твій бок іду? Я не знаю, Олько. Де Грибик? Де Людкина хижа, де Грибик? Я Я не тут. знаю, я в лісі, а ну чи я йду в твій бок. А, тебе на карті не буде вказувати. Не. Йой. Тарас слабо. Підсказку треба. Якусь. Тать у нас є підсказка у книжці. Так, йо. Ще якусь. Пояснити одну з підсказок. Ай, де природа знищена людськими руками. Ну, значить, це мусить бути якесь місто, То котре один челядник. сильно ліс тераморфоване. вирубав. Хочете весь. Один челядник людськими ліс руками. вирубав. Йо. Комна Думаю, стоїть, раз як черепаха. підсказка досить. Де восставші пам'ятаю з такое. мертвих тіла опять були убиті і стали стінами для когось. Но ми тут думали, що це якраз за дерева, бо дерева були зрубані і дерева стали стінами для когось. Або за то, ось хаща була десь вирубана сильно. Та тут дораз Когось був Каждий. вирубав ліс. На когось було таке, що когось був вирубав А ліс, дерева, бо я восставші там з не мертвих? пам'ятаю, було не тільки давно. ну, дерева, скелети Вони і восставші так з вони мертвих. просто живі. Скелети, просто скелети. У когось є хижа із кісток построєна? Олько. Твоя біла хижа не в кусток? Ні, моя біла хижа із сніга. У бережника? Ні, у бережника ні. О! Вовкун нам дав підказку. Яку? Коротше, у нас є ідея. Вовкун свою хащу вирубав. А він бавить? А ти де? Я коло Людкиної хижі, а ти? Поїдь Грибікові та повеземося до Вовкунові домі. Пливу. Ти взяв свою Я лодку? полетів. У До Людки других тут людей. Добрі, добрі, у нас є ідея. Ми, коротше, туди підемо, де нам треба. Подумаємо. Десь, Я десь. в лодці пливу на грибик, а ти? Добре, все, я тебе вижу. Пой. Ой. Злізати? Ай. Підемо сушу. Підемо сушу. Вовкун у чат написав, ось у нього на острові ушитко було вирубано. І це правда, я тямлю, у нього там була хаща, яку він посадив, далі пак зась вирубав. Айбо я не зовсім порозумів за мертвих, які восстали. І це вони бити скелети, знаєш. Ось гіби когось був живий, а пак він умер і восстав із мертвих, ото скелет, ні? Звучить логічно, ні, только? А скелетів кіть побити, з їхніх кісток учинити кістяний порох та тут і великі кістки зробити, та з них може щось строїти теоретично. У мене в самобалці хижа з типу. Айно, та може і у вовкуна щось є. Хащу урубав стіни колобистя поклав лембі з кістя. Ну, де ми поникаємо. Тут осторожно. Сопотися. Ну, тім провеземося до вовкуна поникаємо. Йой! Ні, пробач, що мав чинити? Злізати? Ти прибіжиш. Капець. Як ото так? Щоб...
Ж ти поклала возик і він пішов. Він це не прикричав. Він просто пішов з тою скоростю, що і я. Я свій остров засіб у сад превращав, мало поклав хиж для жителів, другою порозсаджував. Каже нам Вулкун. Ну, слухайте. Все, тепер лим до конечної, а тут ніде установити, де? Лиш той. Бігти по штеці. Айно. А, слухай, тут якраз у нього ферма з големами. Може, й це правильна підказка. Чуєш, може в то в селі у Вовкуна. Ну, желіза в нього то й повно. І якісь приколи. Може желізо в когось хилює, що? Що хочеш? О, та Шікова прибігла. А це що таке? Ага. АФК комната. А ти де? Що, АФК комната? Ти де? А, ти став у воду? Я скочу воду за тобою. Так я ледве вилізла. А що тут є? Айно, пойме, обійдемо острів Вовкуна, поникаємо. О, я хочу обплисти його по воді. Угу. Верхні Вольтівці. Верхні Вовковці? Вольтівці писала, а не Вовковці, або... Не знав, що правильно. В принципі, тільки там як щось літає в воздуху. Де? Де? Ну, сесе статуя голема. Ой, щось там літає в воздуху. Ну, сесе надо. Я знаю, що... Айно, у нього ферма големів учинена також вона у воздусі літати. Слухай, сегонно бити воно. Так, значить, де природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла опять були вбиті і стали стінами для когось. Де літає щось придумане давно. Із цими мертвими лиш не зовсім розумів, що. У тих там дуже інтересні альбоми. Без поняття. Я не мав часу за то думати. Крута хижа. Класно. Добре. Так, значить тут... Ага, він вирубав цей тунель. Я в ньому тут ніде не ходив далеко по островові. Кіть у нього десь суд, желізні стіни, то джекпот. А село в нього тут... Якої у нього правильне село, яка файна хишка. Вау, круто. Це значить тут якось же. Айно. І тут якось же. Вау. Йо, як він файно тут вчинився сій. Клас. Вовкуне, хвалю тебя. Дуже у тебя паранний сись. Йой. Що у тебя тюрма якась, чи що? А, це гуртожиток. Я зайшла у верхній Вольтовці. Куди зайшла? У верхній Вольтовці. Угу. Та і я той ходжу. Так, той мурник. Ковачі. Фонтани з лавою. Класно. Крую, як класно вчинено. Слухай, Вовкун постарався, дуже у нього паранне село. Ну тут як мінімум інтересно ходити. Це в нього такий чорний маленький плот, як у бережника, чи це бережников плот? Ні-ні-ні, це Вовкуновий плот. Не бережників, бережник далеко відсіче. Його плот такий довгий, се видить. Безконечний плот бережників. Ага. Я почну в воду кукаю. То твоя очка? Ні.
Ну, ту якраз у нього. Ту у нього якраз була хаща, котру він вирубав. У воді знайдете лице. Мені сидить, може, в тому Мейдгорі. Ось мої договорі. Ось недалеко від того, де в нього. Де в нього що? Там, де в нього то літа учує. Ой, мій тому. Вже я не розумів. Іду. Потім хожу я в підвали з порталом. Може, да, як зв'язано з закладкою? З чим? Із загадкою? Я не думав. Ні, в нього тут нет желізного. Якийсь плотвать рушт. То де? Я тую вовкуна на газдю стою. Ага, дивіться. Ой, Файна хишкася, я ні? якусь ту яму знайшла. Яку яму? Я вирішила розкопати хижий блок землі, а там яма. Ні, я безвільної ще ні одна команда не забрала. Ніка, Ніч. якщо було сяк, я забрала все, а там якась яма. А, тут портал закладений. Все видав не воно. Все то, за що Вовкун казав. Нам у воді треба никати, а не у порталові. Треба ми мало перепочити. Так, треба подумати. Як сісти? Пусту руку треба просто нажити. Де восставші з мертвих тіла оп'ят були вбиті і стали стінами для когось. А мій грибик не построєний. Чекай, із а може блоків? то за сніг? Сніжна хижа. Є спати. Я в АФК. В тебе не сніжна хижа. У мене є сніжна хижа. Пливемо туди. Бо того набити ще й друге. Або там ніч не літат. Нікай, там згорі є вода. Но може. Ну, воно має бути вертикальною. Воно має бути у воді. Вертикальною, правда? І ото 100% не буде частина ферми желіза. Він там писав дули у воді. Ні? Що долу? Долу там слова не було. Ну, у воді там було. Ай, ну просто лише у воді там і знайдете лице, согласний. У бережника було щось із блоків желіза, ні? Не було такого? Так, Та й статуя голема із блоків желіза. А вони там були. угу. Воно не підходить по другим параметрам ніяк. Що воздуху там ніч не вправили. А де ще воно бити щось вирізане? Хаща. Де ще була витята хаща? Здоров. Ні, яся не постриг. Не постригімся ще. Літає щось придумане давно.
Восставші з мертвих тіла опять були вбиті і стали стінами для когось, де природа знищена людськими руками. Добре. Раз. З хащів подумаємо. Де була сильно вирубана хаща? Туйка видав, де чолений устрою та теж, ні? Доста вирубана хаща. Або там, не пам'ятаю, бо щось літало. А де ще була сильно вирубана хаща? У бережника. Або мені ся видить, то із снігом щось може бути закапчено, я знаєш чого? Привіт ще раз, вечір. Як ви сте поняли підказки? Як ваш прогрес? Та за вирубану хащу подумали ми, що туйка у вовкуна, бо у вовкуна направду була вирубана хаща. Він вирубав був півострова, пак зась засадив, пак зась вирубав. Повім непряму підказку, то ліс був вирубаний не тою людиною, чий був ліс. Так. Угу. Аж би був твій ліс, а вирубав його когось другий. Наприклад. Ага. Що? Мені ще Людина сама видить собі вибрала. за цих восставших із мертвих. У мене є гіпотеза, що за сніговиківся говорить. Ну, вони були колись живими. До того, як умерли. Це А я не потім знаю. опять остали з мертвих. Це я не знав. Ну, із сніга можеш зліпити сніговика, і він наплодить сніга, з того сніга можеш ще одного сніговика вчинити. Ні? Може там ще й в підказках є вже. Природа знищена людськими руками. Де літать щось придумане давно. Ага. І таке. Ну, придумане давно не на сервері, а у реальному житті. Може люди давно щось придумали. Коротше, Олько, у мене є ще одна гіпотеза. Яка? Що ти думаєш? Аж добре пам'ятаю у 800-х годах. Це воно, Олько. Що? Понятно, дякуємо. Це направду за ту воздушну ту штуку. Є вона у нас на сервері, реально? Повітряна куля. Так, я... Ми знаємо, де вона, Олько. Де вона? По пути на іподром. Вона є. І там є вирубана Я ще хаща. сказав, вже не є. Так як не є, ми її виділи в бою. Ти ся біля неї везла. А так, а так я так і казала, то є у нас на сервері відділа повітряна кулю чи ні? Ти повів ні, то й такого не є. В прямому ефірі одмота спочуєш. Добре, добре. Повів, що то й не є повітряної кулі. Взися за мною. Взешся? Добре. Ти нічого Ось у нас на сервері це у нас. Бо тут у нас На такої сервері? більш не є. У нас тут є лише одна така. І вона якраз у Артема вдома. Що я ще казала, що я хочу, коли іподрома теж построїти повітряну. Угу. Лише я думала, що то я може в інтернеті відділа так, де ти? Тут горі. Куди мені треба йти? Горі. Це все було смішно. Що було смішно? Як і ся обернув, бо поникати це за стволька. Ну, насяк. Я тебя вижу. Уже тебя не вижу. Що? Так кажеш, бо я нам таку бив бабку. Так ти вивез балку, і вивез, що не є. Може я не до кінця порозумів твоє звідання.
Ну, айно, щось таке гідержабель. То воздушна барбулька така. Вона то є лиш єдна. Айно, добре йду. А за восставших із мертвих я томак не порозумів. Фух. Треба все вести. Мгм. Я на розвилці. Угу. Де ми дали? По залишку туди далися десь не треба. Ти йдеш? Весь усе. Моя ти ліжко п'ятце повезла без мене, мусимо доганяти. Юй-юй. Ай-яй-яй, квест уже у процесовий. Коротше, нам дали підказку. Де природа знищена людськими руками. Де восставші з мертвих тіла оп'ят були убиті і стали стінами для когось. Де літа щось придумане давно. У воді там і знайдете лице. Треба нам глядати лице у локації, яка підходить по тут є опису. Ну, і нам дали пак ще одну підказку на цеку. Кілько той кілометрів штрека, дуже много. Все ми тепер йдемо в ці, через цю розвилку повеземося сюди. Ой. Ага, це мені по землю. А то десь тут має бути. Айно, і туй Артемові якось вирубував хащу під заказ. Хтось новий прикапчався був на сервер, і в нього була перша робота вирубати хащу. Айно, то треба бути в курсі сервера, що се діє на сервері познати. Там уже треба спати йти, ні? Ніко не спить. Ну, зараз ми ся до яму довеземо, то будемо спати. О, видиш, там теж вифіня рибалять. Почитати книгу. Хтось там написав почитати книгу. Каже, вифіня рибалять. Спім, будьте добрі, я не хочу, бо не з'їли зомбаки. О, порядок. Нам ще дали привезти. Айно. Туди. Все мало того ж треба знайти лице, треба ще буде розгадати механізм. Ось нам повіли, що треба йому дати глину, так? Дати блок.
Ти ся повезла, айно? Доки се вести? То дали видав. То дали. Та штука в нього літати мало майдали. Привет. Та що? Туй будеш трека у Фінляндію, ну то ще не скоро, ай. Це що тут? А, це тут тот паранний портал. Дім раз туди. О, динозавр уже йде спати. Все лиш 9:50, де так скоро втікаєте? Ну добре, добру нічку. Дякуємо, що зайшли сте. Ми вам пак розкажемо, як це знайшлись ми, то щось ми глядали цініть. Так. Ну, значить тусь ми. Природа винищена руками челянника, то ясно. Літаюче ясно. За стіни лиш не розумію. А у нього у білому магазині стіни нагоду не з кісток, бо кіт з кістьом, та значить наша гіпотеза за скелетів правдива. Ну, так, повітряна куля є. Айно. Непонятно, це кістка, це... Все годно. Айно. Айно, це кістка. Значить, то має бути туй. Десь туй у воді, айно. Природа знищена людськими руками є. Де восставші з мертвих тіла оп'ять були вбиті і стали Все, стінами це якось. вже- Є, де он... Айно, все. Це мусить бути тут. Це гляду. Никаємо у воду тепер. Що тут за страшнезний порталище? Нам треба раз лице глядати, а не портал. Може є тут якась специфічна вода, водопад? Специфічна вода. Не думав. Ну бо як нам треба буде розгадувати це під воду, під воду в нього є. Може там... Не знав. Не знав, Олько, що ти казати. Якось воно має бути. Ну, обникаймо з усіх боків воду. Пінопласт скорше. Ні, то 100% кістка. То, вже ми зайшли, що то мусить бути ця локація. У воді увидите лице. Йой. Все не воно, ні? Там Все. є озерце на цьому острові. Айно. Там горі десь? Тільки заходьте мапу, то там на горі є озерце. Ну. Туди йдемо туди. Або і сесе визира такої гиби проломленої, знаєш, руками. Туйка. Ти там заліз у воду? Угу. Йо, я всякий тую туплю, та буде дуже шкода.
Йой. Не пливи туди за мною, Олько. Там страхи. Я ся там мало не втопив. Я не знав, де я виліз. А, я виліз там. Треба було, коротше, лізти просто у рі на березу тому. Не слухай мене. Йой. А ти де? Айно, я виліз в горі на берега. Хоч сюди і в лодку так спустимося було цим берегом. Куди? Не вижу тя. О, я вижу озерце. А мене видиш? Ні, я йду в тому озерцю. Ти вже Скелета вижу. ось сам це спускаш. А, там скелет. Забувайте, що лиця, вони всі однакі, і вони всі світять. Поняв, поняв. А там скелет. Він як і уб'є, то ти будеш винуватий. Я уб'ю, що. Справа, справа. Ти не видиш? Ні. Ми раз скелета забиваємо. Подякував. Що це? Так, лиця всі однакі, вони ся світять. Значить, де озерце? Я знайшов озерце, я вижу тебе. Туй ніч не видно, би ся світило. Плюс воно не має бути такою тяжкою, щоб ми все втопити могли. Ай. Там ся щось світить. Де? Там дулі. Тут якісь підплисти, та щось ся світить. І не ясно, що це. Точно не ясно? Я випливав гет, бо я ся топлю. Я не думав, що це воно. Не знав. Олько, Олько. Опа. Дай скелет. Ідім гет. Ідім гет від нього. То коли нам повіли не брати з собою зброю і... Ай, ну не беріть з собою ніч, вам там ніч не треба буде. А треба брати під водоплавательний скафандр. Ай, ну треба було брати Скафандр. скафандр. Тот, коротше. Добре, значить, він каже, що усі лиця є накі, вони ся світять. Там у воді видите лице. Ну та видно. Та видьме, ну так хочу видіти. Має вже повість чи тисне. Та то 100% десь той. Він нам дав дуже сильну підказку, він фактично нам оповів, що то сися. Його літаюча барбуля. Це його? Це його хижа? Це він поклав, айно. А тут була хаща, і сесю хащу вирубував другий челянник. Лицеся світить. Ой. Непростий квест. Так, там треба спати вже. Мітю, здоров. Ми, коротше, квест проходимо. Дали нам знайти лице.
Тут є загадка, де природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла оп'ять були вбиті і стали стінами для когось, де літа щось придумано є давно. Локацію ми знайшли. Песику не кивай. Локацію ми знайшли, то має бути туй. Бо тут стіна з кістя, значить скелетони вбивали. Там літа придумано є щось давно. І у воді маємо знайти світячоеся лице. Знаєте, специфічної води ще. Ну туй за нього якесь болото. Може туй. Туй зад хижі щось іще є. За магазином. Ай. Ну, все, буде. Щось ось там. Туйся щось світить, та й бо. Де там у воді? Угу. Дай Боже здоров'я, Богдане. Пак тамся світить блок магми під водою. Ну, може не лиш, бо туй блок магми. А там що? Туй. Ну там водорослі, ясно. Та й там водорослі ся світять. Олько? Випливай. Все, раз не то. Іме. Так, там у воді видите лице. Де до фраса то лице? Тут далі не є ніякої води. Зай скелети. Ти ся спрятала раз? Принесеш воду, будь добре. Я дотоникав, що тут. Воно ще бити. Та мусить бути туй. Може сперед хижі? Пак сперед хижі ми вже никали. Воно руно у воді має бути. Так каже. У воді там і знайдете лице. По факту не мусить бути ось лице у воді, або значить його має бути видко з води. Щось таке. Це кістка, все воно. Значить, тут ми були, тут ми никали. Лице ми то не виділи. Старк Шоп. А то що там? Там щось таке гиби вирублене. Таке гиби яма. Там руно. Воно це не воно. Все можеш рахувати за то-то? За лице, це не можеш. Не думав, що це було воно. Капець. Там у воді увидите лице, ну, фосо.
Ні. Воно, не воно. Він казав, що то має бути ідентично. Я знайшов ще під землю, під водою магму, або... Чуєш, глядаємо. Та туй видав, глядаємо. Не буду там. Дай мені телефон. Він казав, що лиця всі однакі. Ну, він казав, ну, добре, все, він підтвердив, що ми у добрій локації. Просто ж маємо знайти конкретно лице. Він каже, що воно має бути аж лиця ідентичні. Що лиця всі однакі. О, я знайшов. Що? Олько, я знайшов. Воно Де? під водою. Воно під водою. Де? Гіндеє. Так, треба видихатися. Туйка, де я стою. Ти де Коротше, стоїш? Ага. пірс, видиш? Причал такий. Вийди на нього. Десь. Я біжу. Фух. Тут? Ну. Ники там долі. Там долі є. Туйки пронурі пюте, та воно туй. Тепер треба придумати, як його відкрити. Я думала, воно точно таке, воно вообще без нічого того. Ну, воно дораз таке саме. Так, тепер треба придумати, як його активувати. Так само метати воду. Метати в нього землю. Не думав, що це... Ой, постіль у мене. Чекай, так, подихати. Топишся? Ніки без було повним здоров'ям. Іш. Ну, Коротше, я так поняла. щось там було. А ну, нажми йому. Ні, так, мені треба виплисти. Випливай. Коротше, у нього у окові Кнопки. кнопка. Айно. Треба попробувати нажати на оба ока уєнно. Коротше, я уліво, а ти управо. Давай. Один. Айно. Рахуй. Угу, Один. нажимай. Один. Чекай. 1, 2, 3. Пливім горі, Ми нажали одночасно. Це казаємо ж перед хижу. Це не дуже перед хижу. Де в неї перед? Чекаєш, Олько? Ми одночасно нажали. Не думав. Тут де? Там долі щось мало бути. Коротше, в мене є ідея. Яка? Дораз. Тамся долі щось відкривало. Я попробую відкрити і натягнутися туди. Наскоро. О! Щось стало? Там мільйон всього. Мені треба виплисти. Там мільйон всього. Там, коротше, золото і не лиш, і якісь прапори паранні. Там, коротше, бочка. Де? Оцунься. Олько. Я не можу відкрити, коли ти стоїш. Око. Під Поймо на оком. берег, бо спати треба буде. Око у окові кнопка. Ти на гомбу тут нажимаєш, а здоліся піднімати щось, а там бочка.
І треба встигнути ту бочку гиби клинснути праву кнопку, бо її відкрити. І я там вже знайшов 64 блоки кюстя, 4 золоті одливки, 4 блоки золота. І там іще щось, прапори якісь були. Є, знайшлись ми. Здорово, Владю. У нас тут квест. Неважно, це вечір, це ніч, у нас квест. Спиме, виспались мися. Так, я йду заберу все, що я там поставив, Олько. Угу. Ковач з камінта є. Кампець. Ковач з камінта, Олько. І це ось на броню мож декоровання класти. Лише це видав мінта фаца. Ура! А ну, підскакуємо, ми такі молодці. Ура! Жовта команда! Жовта команда! Жовта команда знайшла то-то. Єй! Єй, жовта команда знайшла все, що треба. Ура! Жовта команда знайшла. Сміха. Де моя земля? Я не знаю, я сніг метала. То ми визбирали землю. Ні, у мене 13, як і було. У мене 5, а було більше. Де ми земля? Ти далеко, але ту є. Айно. Де? Сперед тебе, А, зліва. йой. Ну все, далі куди треба йти? Чекати когось на туди, на... Так, Олько, у нас є 16 банерів, а це ких. Яких? Ого. Це типа побідителі жовтої команди? Ми собі десь це маємо покласти. Ми з цього можемо щити начинити. Ти не лиш. Айно, взагалі це Із треба. цих штук щити чи не? Айно. А і ся ковач з камінта одна єдноразова. До бережникової хижі, кажуть іти. Йдемо до бережникової хижі. Пой, візімося. Тут ще білі глядав своє лице. Йой, Full HD, слава Богу, і чесно кажучи, Мігалю, ти нас катував на Твічові. То не я вас катував на Твічові, то Твіч такий нечесний. Знайшлись ми? Ей, бо айно, Вони казали, будуть це світити. Вони світяться ним очі, але я так роблю, що. ну, хай посвітиться. Ну, веземеся далі. Так. Капець. Все було тяжко. Малось ми не потопили, а я там заплив був дуже глибоко, а в мене закінчив воздух, і я знайшов був блок магми, коло нього подихати, бо закид я дихав, та мене пекла магма. Я покотик ледве виплив був. Капець. Маточко, спасибі. Тот прапор, то свинячий ніс. У нас прапор свинячий ніс. Ну добре. А ковач з камінта фаца. І це мигон не значить. Юй. А чого в мене цуря такое побитое? А, то мене скелет стріляв. Вже встиг наїсти, заспати і в 5 пробудити. А готово ще який то шиковний. У тебе цикл живота у
мотиля єднодневка. Ти вже 3 рази заїв, 3 рази заспав. Ай, бо ми знайшли, знайшли ми золота, кістя, лілові фана та й ковальську мінку. Круто. Заскріншувати? Ой, воно це не заскріншувало нормально. Заскріншувалося. Довести першу. Він казав ділитися. Він казав ділитися. Половину мені. Мечу ти, чекай. Ну, дораз, довеземося до мене. Та сяк, команда жовтих побіждає. Ну як, ми видав не перві знайшли. Казали, який завірений, напевно, скріншотовий, бо ти сидиш у возику. Я зажурений на скріншотові. Такий. Так, треба нам йти до бережника, я так понял. Все добрі? Повістися возик? Так, требася вертати до бережника, думаю. Може ліпше лишити наш улов вдома, щось ми знайшли. А там пак треба буде скласти щось. А, ну швидко точно не треба буде. Я нам туди замість того старого прапора новий завішу на хижу. Ти вже розвішуєш? Я вже один завісив. З-перед дверями. Свинячий ніс. А ковачська мінта, вона. Я лише не знав, чи вона єдноразова. Це. А ну, напишіть, будьте добрі в чат, кося всьому розуміє. Це та ковачська мінта єдноразова, це я можу єноу гиби много тих наклепати броні. Треба себе вести до бережника дому? Да? Це її можеш якось скопірувати. Там мені казали, що нас з діамантами якось це копірує. Якось сяко то чинили, ні? Ні. Не знав. Ти дома? Ай, ну я дома. Все, я вибігав. Видиш? Заїсив нам. Ура! Ну, поймо до бережника туди. Як ти йде до бережника? Та видав, що треку май скоро буде. Тож не мусить навіть сідати просто цим путем. Ти де? Олько? Там не можеш прийти. Вилізай сюди, та просто по штриці перебічай. У нас є березовий міст з того боку, бо до нього май далеко тепер бігти гитуй. То не дуже би мож. Мало недобрий приклад указувати тепер людям мож. Пробігти по... Ай! Дуже недобрий приклад. Ай, ну дуже добрий приклад. Не робіть сяк. Ай. Скляний кусок. А що ти робиш? Я не знав. Тося будемо Артема звідати. Бо я так розумію, що ще лише одна команда не знайшла, що має знайти. Тож ми знайшли, та й. Та помагай їм. Ні, ми нікому допомагати не маємо, бо. Йому там помагай їм. Ну, Артем видав. О, а що у них?
Ісе з білої команди. Подказка для білої, де все ся починало, де чути крики з давніх варишу, де нове росте серед старого, у грубинах, з котрих іде світло. Там і найдете лице. У них, слухай, теж тяжко. Де все ся починалося, видав, значить, десь недалеко від спавна, а вать... де були перві постройки, де перві жителі були. Общежиття? А у нас однакові прапори? Які у нас? Спім. Ну, коротше, у білих... Так, ще... Що? Ще 2 лиця для білих і для всіх. Айно, ще треба, значить, білим знайти. А у білих... Чуєш, яка подказка? І ця подказка для білих, ось. Де все це зачинало. Значить, це десь тут, де перві хижі строїли. Де чути крики з давніх варишу. І це не розумів. Де нове росте серед старого. І це теж не знав. У глибинах, з котрих іде світло. У глибинах, з котрих іде світло, це видав у бережника тут був маяк, котрий світив від горі. Бо його тут вже не видко. Де чути крики з давніх варишу, то тут є у нього місто, де він під землею розклав то скалкові штуки, котрі коло портала у Незер. Та й там також за нової серед старого, то ачі пахачі. А ви, ну, своє знайшли, айно, члені? Айно, ми вже давно знайшли. А у тебе який приз? Нам се трафила мінта берег ковачська, не знав, яка, не розникаємо, яка у бережника. Аметистові блоки, КМК та й череп украшений маємо. Ага, у нас були Це де? блок кістя, золото, та й ковачська мінта фаца. Та й лілові фани. Ну, файно. Олько, ти у бережника? Да, а ти? Я коло Тут, бережника ми той горі на березі в нього. Я так ось бережником стою, ти щось обговорив, а я ніч не чула. Дай мені один прапор. Дай мені один прапор. Бери сись. Можемо си вчинити щит із цим, та буде сякий теж свинячкою. Класно, ні? Це буква Ф, фурт. Фурт. А де у вас було лице? Там, де болт у Артемія. Коротше, у нас підказка була ось там, де природа знищена. Та він нам дав підказку, що годин бути вирубаний ліс. Та я спомнив, ось і Вовкун собі хащу сильно вирубував, або і в нього когось під заказ хащу вирубував. Або найлегка загадка була, ось там щось літаюче, а в нього там є воздушна куля, і Олька завто казала, а я не порозумів був. Угу. Я щось раз подумав, що природа знищена, от остров Їна, де він усе гет перерубав, усе Ми теж завто думали. терефон. Ну. Май мене сконфузило було аж там, де восставші з мертвих стали стінами. Це щось таке було записано. Та ми подумали, аж того набити желізо, знаєш, аж із убитих големів стіни поклади. Та ми раз шупали коло колоса у шитку, а там ніч не було. Ну. Доста інтересний був квест, мені ся полюбило. Правда, я ся пару раз мало не втопив. У нас, на щастя, то була... Що? О, слухайте, може знаєте... Ти мама ся не втопив, а біла команда сі ноги поламає.
А, не знаєте нагоду, сися ковачська мінта і лиш раз гиби можеш основати, це вона така фурташня. Один Є раз, а її можуть плювати. А як і алмазами, видить обкладати треба деяк. Ото сяк і мінт, Як усі мінти. ото і мінт на броню, і мінт на апгрейд до недеріта. Поняв. Значить, треба мені дуже много діамантів, бо я міг все накопірувати, айно? Ясно. Олько, я туди, може, пробіжуся до мій, завержу то у Недерладу на всякий. Ні, не все, а я за мінту. Одного доста. А, добре. Дораз прийду туди. Минута діла. Бо оказується, уж вся ковальська мінта доста, ну, рідкісна. Що хотів? Нейсе. Хотів їм раз відклад... Ага, хочу тут попробувати це... Це сяк туди? Не сяк. А як? Як? Не розумівся, коротше. Треба буде гуглувати відео. Костяні блоки та й золото то немає рідкісний ресурс, но доста класно. Ош є такое. Так, фани туди раз тут покладу там, де у нас кошметика всяка. О, супер. Не знаю. Може сяк не відкривав, чи буде вилізати. Так, ну що. Підказувати білій команді не можеш. Я так розумію. А що, ти знайшов щось? Я догадувався, де то було. Де? Туй. Куди всі лізуть. Туди всі лізуть? Ага. Реально? Ну, у той бережника був маяк. Може, завтовнися той побили. Йой. А як виціть вилізти? О! Хо-хо! Я умру. Ти умреш. Ти умерла. Треба йти визбирати твого цуря. Там тебе много чого було. Айно. Треба було лодьку. Я не знаю, як іти до бездолушних квадратів. Там кріпер. Застріль кріпера. Я не мав чим. Де твоя цуря? В самому долу. В самому долу. Ну я у долу упала. Хто там ковпав? О, Олька упала, розбилася. О, розбилась. інтересно, за що перестало писати? Я біжу попробую забрати твою цуря. Ну я там не того, може він десь злетів долу. Я вже туй, я вже забрав. А, лиш все мися не стає. Жовта свічка, Олько? Вимеч свічку, гет. Я її пак увиділа. Фляжка меду. Коротше, гаті та й мед
та й свічки обставуться то-то. Обставуться комусь другому. Коротше, я виціть вилізав геть тільки. Поки лізь геть, куди хочеш, я прибігну. Я коло церкви, значить я коло хижі. Вони, коротше, десь знайшли лице то-то. Розгадують механізм. Фух, так. Що не було на серверові? Що? Олька омелла. Хоч не мусила. Так, Олько, ти де? У дворі в бережнику. Ну. Пояти вимечу твоє. Так, у тебе був возик, меч, лук, стріли. Те готовий. У мене вже до роз'їдення і сила їдення все кончить, бо я біжу цілий путь із спавну. Веде. Туй вижуття. Тебе кампець. Підготовка. Мільярд блоків, 15 золотої моркви, стрижки, лук, стріли твої були, сведер, возик, твоє пустое відро, твоє відро з молоком. Йой, там щось бубухнуло. Мені страшно, я йду спати. Так що не було на сервері? Кажу, квест проходились ми. Олько, чекайся, ще не все. Я знаю вже все, що не все. Далі. Кресало. Меч. Стак факлів. Та й один кукер твій, бо в мене два не могли бути. Та й твоя лілова пусть. Половина м'яса. А, ну, 100%. Да, ні, не половина, Олько. М'ясо. Все, так і все було. У мене десь 10 може було. Ну, добрі. Йдеш свою воду забрати? Це може раз не будеш забирати, бо по ній там ще лізають. А це ти прапор той поклала? Я ні, але у мене був з собою один прапор. І він у тебе тепер є? Утки ти мені ніч не дає, утки в мене прапор. Олько, ось видав він. А чого він той? Може ти його не нароком поклала? А може це не мій прапор? Ну то вже твій. Забирати воду чи раз ні? Так що за квест? Це чия? Коміла. Моє. Юй-юй. О, бережник се звук наладив. Кампець вони Коротше, Владю, гігантські. який був смисл квеста? Ту є книжка, ціль івента. З помощью підказок най... Що, Олько, засість упала? Ні. Та не пускакуй, то-то. Треба знайти 5 усатих лиць. Кожне лице має свій унікальний спрятаний приз. Значить, наша з Олькою команда мала слідуючі підказки. Де природа знищена людськими руками. Де восставші з мертвих тіла оп'ят були вбиті і стали стінами для когось. Де літать щось придумано давно. У воді там і знайдете лице. Ну, Владю, знайшов би здевто. А ми з Олькою знайшли. Да за годину. Близько. Що? Виші, що близько є. Мономайка, де ходить? Дулує людям. Ай, Ми ну. вже приз знайшли. Нажали кнопку. Все, та й третя команда вже все знайшла, айно? Динаміт і дирася вчинила в стіні. Угу. А якісь ми знайшли, то лице, та ще треба було розгадати, як із того лиця свій приз забрати. Це останнє. Там, коротше, було так хитро, ж у окові у того лиця А є щось кнопка. червона команда вже почти знає, де останнє то. Я знаю, кого відів лице п'ятої. Та я казав помовчати. що А, вони підказка для всіх груп. Ай, ну я ніч не видів.
Я ще не знав, за що говорити, аби я ніч не бачив. Представники собачих, де тепло Та ще лежить якось під відео. холодами, де віддихають люди допізна. Ясно. Що? Це де? Я вже знав, де посліднє лице, але ще нікому не розкажу. Йой, Находи мене. мені полетів. В смислі находить тебе? Де ти? Ти там долі десь? Я... Туєсь. Хочеш щось указати? Ні. Ні, то. Ну я знав, де посліднє лице кінь щось. Айно, Владю, у кожної команди була така загаданка, або іншака, наприклад. Це для членої групи, де не є голодних, де на обід їли яйце, де ніндзі живуть не в каналізації, де криша торкається небес, видко плоску сіризну. Сяка в них подказка була. У білої групи була сяка подказка, де все ся починало, де чути крики з давніх варишу, де новое росте серед старого, де у глибинах, із котрих іде світло. Ні, ми не перві знайшли, чоли не перві знайшли, бо ми другі, а білі ще дотепер глядають. Ну, ні, білі теж тепер знайшли, воно там дулею не пробують то винадіти. Коротше, то тут було. Ну, а у нас була сяка подказка, де природа знищена людськими руками, де восставші з мертвих тіла уп'ят були вбиті і стали стінами для когось, де літа щось придумано давно. У воді там і знайдете лице, всякое. Ну, а подказка для всіх, де недалеко сплять представники собачих, значить, десь вовки там, де тепло лежить під холодами, де віддихають люди допізна, там і знайдете лице. Айбо я би не впив, що ми виграємо від других, але ми виграли свій приз. То ще треба чекати, доки вони розгадають тайну. Вони вже розгадали, вони пробують забрати там все. Так розумію, айно. Та мусиш Чуй, чекати? Іване, там уже гиби все готово, ні? Третя команда теж забрала все. Та я не знаю, там когось їжджали, Мономайка, ось кого. Ай-яй-яй, глядали, готуй. Ну та чекаємо, коротше, від Артема команду. Та яко перший добіжить до міста, котре ще ніко не знає і ніко не буде казати, де воно. Ай-яй-яй. Мала бути загаданка, а стала гонка. Ай-яй-яй. Фіть-фіть, фіть-фіть! Пам-па-пам! Пам-пам-па-пам! Мене не є то. Ой. Йой. Це не було заплановано. Так їмся побив уже. А давайте же тепер лим пішком. То так не буде. А ну-ки би ввели у правила, що і цю ціль лим пішком біжим. Ось без лодьок, без цих всіх наших. Вечная Засни. память, вечная память, женой Без лодьок то й посправді мало би тяжко та й довго було, бо ми, приміром, лодьками собі підкладалися лодьки, аби не упасти із висоти та й се не розбити насмерть. Ну, я аж такі фінти не знав. Олька, видиш, пустила воду, айбо вода не доста скоро текла до літа, Олька се так розбила. Ага. Ай, бо правду кажеш, що могла б це у лодки дулу звести. Айно. А могла ж туди взагалі не йти. Всі пішли, а я не йти. Ну як, то того ж на послідній локації пішком бігти?
Я не думав, що Костя согласить. Чому? Ну, пак, кажи. Кажи їм. Просто я вже знав, де то, і Петро знає, де то. Так усі знають, де в тому і фішка. Ось біжіть Ні, туди не пішком. не всі знали. Скорше всього, з білої команди ніхто не знає, то буде нечесно. Що? Добратися на штреки раз-два? Ай, ну то буде нечесно. На конях треба, на конях. Ото буде тестовий заїзд перед іподромом. Перед запуском іподрома. Коні були. У нас лише один, а у других не ясно це є. Я то досяк предлагав. У нас і так у кожній команді по двоє, ну у білих троє, або є Артемій, і то досяк будемо. Все. Скачемо гет. Йой. А щось стало? Чогось упав? А чогось ну, упав добре, був? Добра ідея бігти піском. Бо я зліз. Ну тоді можемо і пішком. Тут не є так далеко. Мені все видить, а ну ж. Кампець у нас косичена керта. Ну. Коли будемо йти? А йшла біла команда топ. Ай-ай, Лиця. видавай, ну. Ми чекаємо Артема в команду дав, який він гиндріє. А де ми жовті штани? Там сидулі поставили. Лей напиши. Не в того з боку ліг. Нормально вліг, я так рахую. Та що спиме? На землі, на природі. А як ви лягаєте? То треба консоль. Таги пишеш АФК, лиш пишеш лей. Л-А-У. Ну. Ой, та де тот чоловік? Би всі речі свої забрав. Надо побачити. Але... Та біла команда знайшла лице. Везися, чоловік. Ко май перший свій приз знайшов? Мені сьогодні члена команда, ні? А ко перший знайшов був приз? Члена команда, Член. айно? Елень. Айно, мо. Бережник там скоро знайшов, після того, як малось ми запнули. А де у вас було кітний секрет? У нас було коло того Віталія. замка, та й айно, коло замка Віталія, Білий. та й коло Крістіанових, то тих володінь. Ага, де криша торкається небесу, то видав було за тот замок великий. Йо, за білий. А за сірою то тута плоска стіна. Угу. Тобто там з каміння вчинена. Так, та ми знайшли лице біла команда. Йо, Ну, Полежав бо я ти був там просто- сніговий, тут три ну. су. Ой, Я би теж. Так жарко, тут і так нас пече. У снігові бися файно лежало. Ну то що, та як будемо. Де суть усі? Майку, тут є некай мало долу. Лиш не у самому низу. Не йдім туди. Там смерть. Смерть? Ну, там можу впасти.
А, в мене ще твоя лодька. Айно. Я лише тепер доникав. Я ще перше просила, казала, дай ручку. Ай, ну, я щось прослухав. Так я заповідаю на куль. Угу. Кажіть, коли будемо йти. Дораз Мономайк уже забере свої А. призи та й йдемо, я думав. Добре, бо я знаю скорочену дорогу, потім покажу. Ну, або, Не через Незер. Ні. або ми се мало договорили, ми мало із Мігалем та й Олю, так розумію, аж біжимо пішки. Ну, йо. Добре, що тут це робив? Не дуже. Буря, треба спати. Артемію, даєш мені вікно? Тільки не можу. Буря. Я сплю вже. Так дом ти далі не береш. Або надівати. Тома ще сочувствую, бо це побіруєш, тепер я заспати вночі. І то не тяжко. Спати направду не тяжко. Лодька там є десь? Ага, точно. Як то довго це вести по штреці, то капець. Що? Так чоловік це довго везе по штреці. Кося везе, кого чекаємо? Так Ксасев розбився. А, Крістіан Ага. везеться. Йо-йо. По калутки він це везе, тут не є далеко. Та в нього хижа коло спана, ні? Недалеко. Так згорі по карті фотку думаю. Я поникав на карту, що він пішо біжить. А у бережника там городина, та він не знає, де обійти. Збираємося на групову точку. Вставаємо всі, може, в горі штреков, бо ось понятно було. Бережнику, а де маєш А може ту так, кстати, уніформу? не знаю. За що ж зняв? Я Ні, спрятав. у дворові. Ні, у дворові. А ну, когось нас скомандуйте, як маємо стати. Як Так, це а не фоткаємо? найліпше там, де то посліднє лице ся сфоткати. Жайте, я все уберу. Чияйно. Там має то фотогенічне місто. Ай-яй-яй. Бери та й сфоткаємося, коли будемо на послідньому лицьові. О, никайте, Крістіан. Іде. Як ти так шиковно чинив? А що ти ще жовті гаті, я той без гати ходжу. Так твої гатіся там обстане. А, ні, то не твої. Твої гатіся там долі обстали, бо мені все в інвентар не ставало. Я ти казав. Позвідайся, Артемію, а су тут запасні жовті гаті, бо ольчиніся обстали долі, коїся розбила. А, чекай, є. Олько, Є, туй. Ой, топанки не взяла, не тобі. Красно дякую. Видав, я не вчув. Опять. Красно дякую. У тебе карта була включена Показав там йому, на міту, що- видиш? А ще Не там, Ми нажми. Скейп, тепер можеш говорити. Красно дякую. Красно дякую. Де Це вже? все? Може я б його прою через неї. А, то це Чи ще раз далі, розчебнув. Капець. Поки бо у нього Я тут чую. хижа недалеко. Тот Євгеній ся ще раз розчебнув. Це ко? Це Крістіан. А де він? Він зась тут доскочив та розчебнувся. А на що він тут сходить? Я литки знав. Це все маленько неінтересно сяк. Ну шкода го, нащо він скочив? Зараз я ще так розчебне.
А, ну йдім геть в цей яму, бо ж дораз ще деко впаде. Ну. Пойте на сіга радичі чорні. Він там якісь річі свої глядать. А, він скочив долі, бо він думав, що там його матаржиня, воно давно зобрано в шалкерладу. Господичку. Артемій спустився, бо визбирав всю його туту лупину, поскладував в шалкерладу. Сідайте нам. Сідай, сідай. Ю-ю, і секотуй вже, малося не розчібнув. Фотьку. Я нафоткав, я нафоткав. Рано. Я тільки фоток начинив, що буде на мільйон років доста. Ну то що, я нас тут наклинцав, нафоткав доста раз. Не мусив вставати гет, просто кажу, що пофоткав їм нас. О, Олько, хочеш, може, якийсь унікальний скін? Намалюємо тебе. Намалюємо тебе, та будеш в Майнкрафтовий інчака. Намальовано буде. Будеш на Майнкрафтові намальована, айн. Ну, та коли там уже будемо бічі? Пой через Незер тя поведу. Ясно. Ну, ти розумієш, він скочив другий раз, розбився, бо не порозумів, що йому пишуть. Не лежи на бетонові. А ти не сиди на бетонові. Ні, ну пак я хоч лиш на половку на ньому. Кой сижу. Кадурниця. Хтось хоче скріншот Петрової гузиці. В лічні сообщення. Він казав, що йому можеш в лічку зверече. О. Я йому зараз зверджу в лічку. Що ж ти якби в труні лежав? Борі. У мене своя лодка. О, господи, а якісь на нього сів? Я просто чи виключив цю функцію про всіх, або мене автоматично із яких заказу ну, вимат. Унімат. Ось О, вони адмінці? не можуть сідати. Ай, ну. рано, вони Маєш лізуть право. ось на голову на всім. Ну, ай, ну. Геній. І телеграми говорять? Чи не говорять? Ні, телеграми ніхто не говорить. Можеш пак включити ту функцію та учинити челечу кульку ну, тих наших швидких сядуть одна другому на голову. А то можеш і так учинити лодьками. Так лодками я можу. Ого.
Ну та що? Та коли біжимо за посліднім? Йдемо на гладіаторські бої. Ні. Пак чекай, ще Так, йдемо посліднє, то посліднє лице знайти. Лиш Ні, мусимося всіх дочекати, аби Нико не умер, Нико не упав, Нико ніч. А що так довго чекати? Ну, кого чекати? Чекайте, а кого чекаємо? Та вже всі. Нікого, я кажу, всі на місці. Я писав. Ну то пошлись ми Та тут. біжимо? Олько, біжимо. Я з тобою біжу. Ти за мене, Цико. Добре. Бо я знав, де то. Тут ти за ним біжиш, айно? Я біжу. Добре, значить ми перві. По штреки не файно бігти. То є ну по чому бігти. Ей, кота між літрами, так нечесно. То ведучий. Ведучий. Ні, то не Артем був, то Мономайк. Желізний голем забив бережника. Тебе Петра дихають. Петра має вогню. Чуєш? Чуєш? Чу, я біжу, я сконцентрований. Не є часу спати. Я перший. Прибіг. Нет, я перший. Тут каці блок землі. А ні, блок землі не помагає. Треба присісти. Не нажиматися. Ближе очі треба. Задались. Ой, А щось так, ще одну пускав, почули. Ноги та всі не забрали. коротше, нажиматися кнопка, а нічся не діє. Йой, десь попала. Йой. Понамерлись ті предмети. Все, сработав механізм. У когось книга є. У когось книга та й подарок. Треба було сюди не. Прямо предмет лежить. А у когось книга вже є. Олько, поникай, Та це не й є дійсно. нової книжка. Якої? Сюди. Поникай, Сюди це не є предмет лишня впав? книжка. Є. Є книжка і Є, грамофонова плита. Йой, упало. Ну, щось так. Кому треба книжка? Поламаний тут. Визират, ож Олька дістала. Та й та й пластинка теж, да? Та якась грамофонова пластина. Айно? Ту їм зметала Ей. набук. Де є? Петров її мив. Ну то добре, ти то дістала, та й вивелась Петрові, ож най буде йому. То я достала? Та візьми книжку, прочитай, що там пише. А виднай Мигаль прочитати на стрім. Диск Йо, це приз для начитаю. всіх, тому його потрібно віддати в клуб. Його там якраз не хватало. Дякую всім за проходження івента. Писаті лиця. Івент писаті лиця. То треба було видав усім читати, Ольку, а не лиш мені. Йо. Ушитки Ушитки тут ту і суть. Ні, це взагалі мало. Часть туй є. Ой. Я дам тобі. Бережника бо не є. Я Хто не там годна чи ні? такої тримати утримання і читати. Не, Ну, а Майка чого? Не знаю, Та ні. чесно, не повірю. Вже прийшов. Ото треба навпак раз відкрити книжку, дали навити голос. Я тобі даю, поцілую. Ну як маєш, дякую. А так ся спустимо і включимо. Так і треба. Заходьмо в клуб. Ну, Заходьмо в клуб.
Ми відійшли майдалеко і ти кажеш, заходьмо в клуб. Ну, чекай на останній. Де клуб? Пактуй, дулі, Олько. Такой. Я покладу пластинку. То треба віддав прочитати раз туй. Пафосно. Та пафосно у клубі прочитаємо, та я так і включу пластинку. Ну, то ще когось чекаємо? Так як це всі возять. То ще когось чекаємо, це що? Я обережника чекай. Йой, Що зараз. тут таке літест ДС 576 4 метри? Що це означає? Ось десь була омелна Йо, на послідці смішний, щось Ваня. таке. Так, це возити. Йой. Пошла вже, все? Ні? Де ходять? Та ще бережника, кажеш, чекаємо. Йо. О, Так, чекай, Здорово. я просто говорю. все, ти тепер можеш зачитаєш? і книжку Все. читати, і все. Пойте дулі, бо там туди вже пішли тут і. Ну, всі туй суд. Читай. Ти видно музику є покласти чи ні? Що? У мене призова пластинка, Михайло зараз зачитать книгу і буде музика. Ага. Йо, диско Олі. Ну, всі туй суд. Айно. Із посліднього лиця виплюнула нам книжку. Книжка каже: Диск Пікстеп. Ото приз для всіх. Завто його треба віддати у клуб. Його там якраз і не хватало. І дякую всім за проходження івента «Усаті лиця». Єй! Ну, дякую за організацію його. Слухай, а трек ні в року, ні? Добрий вечір з Бардієва. Здоров, Мішу. Айно, прийшли сме. Класно. Світський дабстеп. Ну то що, поранений був стрім, но видав, можеш його помаленьку то закривати вже. Треба сісти всім сфоткатися, де зарадиться. А, точно. Та що, сфоткаємося ще напослід? Ну, А зайдемо в полізинку. Ляг на барстойку так. Дели на уже на це напис. Бережні, кому мало пити треба. Йо, Ти що, Оля? Нічого, а куди? Ну ставайте всі біля мене. Буріку катетика. Ні, вперед. Сяк. Добрий. Куди? В який вперед? Нормально, туди никай. Туди, айно. понял. Ну, ану, кажіть. Кіндериця. Кіндериця. Мелай. Тенгериця. Гіриця. Та Людей баламутиш кінцерицями.
Ну, добре. Поміж нами є один імпостор. Сфоткались ми. Добре. Та що туди? Їм на гладіаторські бої. Це вже пузо. Там іде. Я ся низько вже ні з ким бити не буду. Я низько вже лиш спати. Будемо стрім помаленько закривати. У мене тут якась ящик прикладу не йде. О, йой. А що він там робить? Я не знаю, чий то ящик вон той стояв. У мене селкіс попав. Упав. Диск упав. Ну то що, чистовані позирачі. За перше, закриваємо на низький стрім, бо я вже доста змучений. Все було дуже весело. Класний івент. Артем, молодець. Дуже парадно все вчинив. Були інтересні загадки. Та я так розумію, всім це полюбило. Добру ніч. Все, майтеся. Так, де ми тут кнопка? Стоп. Пока.